Санковська, Світлана Геннадівна Бекназарова. І зараз пролунає твір Астора П'єццоли, який називається «Ескуало». В перекладі це «Акула». Ви чули цей твір? Напевно, чули, але у виконанні на баяні. А от один із викладачів, скажу, вона грає на скрипці, зробила власний авторський переклад для Кріо. І зараз цей твір ми даруємо вам в якості подарунка.